Фантастична історія взагалі. Неймовірна історія з цією іконою. Кажу, в мене аж мурашки. Відкриваєш, це як в інший світ. Запах має як лавандове, лія. От коли кадять, знаєте, в церкві отакий запах, як сандалове дерево, нагадує. Якщо понюхати, то зразу так подірить, знаєте. Постійний запах такий. Зразу питання, чому на кіпарисі, що це таке? Це таке малярство, якого поза Константинополем ніде більше в світі не було взагалі, це тільки там. Це малярство найвищого аристократичного рівня. І там є впевнений, що тут дійсно візантійська, прийоми, які вона написана, це візантійські. Ну, а по кольору, тут бачите, кольорів небагато, але воно гармонійно так зроблено, майстерно. Час, очевидно, близько 1200 року, тобто кінець 12-го, початок 13-го століття ширше. Але датування цієї ікони, більшість дослідників говорить про другу половину 11-го століття. Чудотворна ікона Богородиці Холмська – одна із чотирьох апостольських ікон, якими володіла Київська Русь і єдина, яка нині перебуває в Україні. Найближчий її аналог – це Богоматір Вишгородська, яку згодом назвали Володимирською, яка перебуває зараз в Третьяковській галереї в Москві, але, в принципі, ну, відомо, що була вивезена з Вишгорода. Була Бельська ікона, так що й називали Турковицька в нас на Холмщині, то знову ж таки вона потрапила в Ченстохов і стала польською. Третя Успенська, яка загинула в Успенському соборі, Успіння Богородиці, наче загинула. І четверта – це Холмська. Чотири апостольські ікони України, якими апостольські – це значить ті, які за легендою наче писав апостол Лука сам з образом Богородиці. Можливо, була ікона, яку написав Лука, а потім з твоєї ікони, можливо, це копія, давня копія. Характерними ознаками для видатної школи ікони 10-12 століття слід вважати кипарисову дошку, ковчег, розміри 96,5 на 66,5 сантиметрів, складові темперних пігментів, позолочене тло, іконографічні особливості зображення Богородиці Одегітрії праворучиці. Ікона як зроблена, так? Да? От дошки, ковчег, робили таке, як кориця, це називається ковчег, так? Да? І наклеювали тканину, павлока називалася. І оці непоглиблені частини, вони складали своєрідне обрамлення ікони. На звороті цієї ікони є ще напис «Кіпарісіос, сіріч по-нашому Ципріос», про те, що вона написана дійсно на кіпарисі. Вона належить давньоруському періоду. Що у нас в Україні ікон цього часу, особливо до монгольських, фактично немає. Є багато переказів про те, як вона з'явилася на теренах України. Один із переказів говорить про княгиню Анну, нібито це вона привезла її до Києва. Інші перекази говорять про князя Володимира, який привіз її з Корсуня. Дуже цікавий документ своїм формулюванням, назвою, так, до православного народу Холмщини, свято народження Пречистої і в день чудотворного її холмського образа Матері Божої. На зорі історії Холмщини святий князь Київський Володимир у місті Холмі збудував перший православний храм у честь народження Пречистої Богородиці. Подарував сюди і славного образа Матері Божої, одержаного від греків по своєму хрещенню. Цей образ чудотворний називається Холмський. Все-таки цю ікону привіз до Холма король Данило і поставив її у церкві Різдва Богородиці у 1263 році.
Я острівець підіймав, щоб зайда нашу віру не довчав, аби добро, молитва наша, сили тризубом і Христом благословились. Доля ікони Холмської чудотворної Божої Матері переплилася зі складною історією українців Холмщини. Я народився недалеко від самого міста Холма, село Стрільці. Це застава князя Данила. Мій тато є родом з Холмщини, а якщо точніше, родився він в селі Степанковичі Грубишівського повіту. У мене теж є нащадки з Холмщини. Це мій прапрадідусь, який був теж уроджений на холмській землі. Молилися саме іконі Холмської Божої Матері, яка їх оберігала. Це мої батьки, мама і тато. Пригадую я, як мама, вона і я разом з нею ставали перед іконою на коліна. І молилася. Вона перед цією холмською іконою мене навчила «Отче наш» і одночасно віршика про Тараса Шевченка. Ось чому я теж був завжди причетний, зокрема, до спорудження пам'ятника Шевченку в центрі Луцька. Звичайно, в першу чергу, це сакральне мистецтво, це ціла культура. Ікона – це не тільки об'єкт поклоніння, да? Ну, для віруючих, а це ще витвір мистецтва. Немовля зображена на правій руці, Дексіо Кратуса називається воно грецькою мовою. Ісус Христос тримає сувій, так як знак його вчення, нібито традиційно. Але правою своєю рукою, яка відкрита до Богоматері, і він благословляє матір свою, яка тут втілює церкву Христову. Зображення канонічне. Навколо голови Пресвятої Богородиці – монограма грецькими літерами, що означає «Матір Божа». Ікона вважалася святиною всіх християнського світу. Тобто в різний час вона знаходилася під омофором різних конфесій. Вона була визнана і пошанована як православними, так і греко-католиками. Після 1596 року Холмська єпіскопія переходить в унію. І саме за унії починають записувати чудеса, які відбуваються за молитвами віруючих. Яків Суша – це уняцький священник, єпископ Холмської Підляської єпархії. Він написав книгу, яка називається «Фенікс Редівіус». «Фенікс воскреслий», вона витримала три видання. В останньому виданні було зафіксовано 704 чуда. Це ісцілення, вирішення якихось як особистих, так і державних проблем. Були такі випадки, коли люди приходили і документально підтверджували про те, що після щирої молитви біля ікони люди одужували. Багато переказів говорить про те, що саме вона рятувала Холм від татар. І біля неї молилися жителі Холма, прохаючи про заступництво. Напади татар залишили сліди на мафорії Богородиці. Ми бачимо на мафорії Богородиці сліди від шабель, якими зривався з неї оклад. Знайшли графічне зображення ікони такого графіка Тарасевича, це 17 століття. Якийсь воїн вдарив її кілька разів мечем, і так само на іконі було пошкодження від стріли. Олександр Тарасевич відтворив всі ті втрати, які насправді були в цій іконі. Коли татари увірвалися до Холма, зірвали з ікони коштовний оклад, як пише літопис, і за це вони були покарані Господом, вони осліпли. Ікона, яка була коронована у 1765 році папою римським золотими коронами. Ікона, яка після третього поділу Польщі, коли землі війшли до складу Російської імперії, знову продовжилось пошанування у лоні православної церкви.
Оклад був виготовлений у Москві. Це відомий такий ювелірний дом Овчинникових. Він був срібний, золочений, прикрашений уральськими самоцвітами і стразами. Прикраси були, і вони закріплені спеціально для цієї ікони. Таке відчуття, що самі ці золоті пластинки зроблені саме для неї. Частина оздоблення сакосу одного із священнослужителів. Свою велику прихильність Ян Казимір до неї виявляв. Він з цією іконою виходив на бори на поле Берестецької битви і саме з перемогу свою над козаками. На той час Ян Казимір відносить заступництво Холмської Божої Матері. Як хоругву ременем сюди вставляли ремінь, держак і вершник на коні сидів і тримав, ну, десь метрів 5, мабуть. Урочистого вшанування! Шаблі, на! Честь! Після цієї перемоги ікона провезена по землях Польщі. Вона знаходилася у нас у Жидичинському монастирі. Це вона стеру бувала ікона. Неї чудес, яке відбувалося на той час, це було чудо порятування возниці за молитвами до Холмської чудотворної ікони Божої Матері. Провалилися під лід і молитвами, то віз, коні залишилися живими і були прибиті до берега. Я в це дуже вірю, що насправді людина сама може сама себе і рятувати, і жити. Головне, дійсно мати віру у щось. Ікона Богородиці пережила із холмським народом усі трагічні сторінки, що випали на його долю. Перше виселення холмщиків відбулося в 15-му році з їхніх земель. Росіяни, коли відступали, коли наступали австрійські війська, вони гнали це населення, тому що це населення вони вважали якби руськими. Хоча вони такими не були, і вони гнали, гнали. Серед цих вигнанців це 350 тисяч населення приблизно вийшло з Холмщини в 15-му році. Родина, зокрема, батьків потрапила в Самарську губернію за Волгою, а мамина родина аж на Оренбуржщині за Урал. Але була надія, була віра, і все святе, що було, це ясна річ, ікона Холмської Божої Матері. Вона була привезена до Санкт-Петербургу. І саме там, у Радочницькому подвор'ї, Радочницького монастиря, який переселився старенні в Польщі, був спеціально облаштований храм для Холмської чудотворної ікони, який так і називався храм Холмської ікони Божої Матері. У Радочницькому подвор'ї була зроблена копія цієї ікони і зроблений оклад для цієї ікони. А сам оригінал був перевезений до Москви. Вона там знаходилася до 18-го року, тобто 3 роки. А потім таємно була перевезена на Україну, тому що була проголошена Українська Народна Республіка. І вони перевезли холмщики, передали в один із монастирів. Коли за монастирями стежив НКВС, холмщани, які проживали у Києві, переховували ікону у своїх родинах, зокрема Наталії Полонської-Василенко та Михайла Корниловича. У 1940 році була відновлена Холмська православна єпархія. Церква Різдва Богородиці, який був на той час костелом, був переданий до православних. І очолив церкву владика Ларіон Іван Огієнко. Фактично, саме з передачею храму до православних і утворенням Холмської єпархії знову ж таки починається історія її пошуків у Києві. Де твій образ, Божа Мати, з Холмської гори? Корнилович Михайло Іванович. Фото після арешту. Йому належить ідея розібрати її на 3 дошки.
Він розумів, що ікону будуть шукати. Зазвичай обшуки роблять невігласено, що ну, побачив дошку, та й дошка. Нічого з цією дошкою не зробиш. І роздав її в різні руки. Тобто, якщо б десь були обшуки в когось, то при обшуці якийсь шматок дошки не викликав нікого інтересу. На той час, очевидно, вирішили все-таки цю ікону зібрати в одному місці. І це була родина священника Юнака, зробити реставрацію ікони і передати її до холма. Заступником голови Києва є Волканович Всеволод. Батько його священник з Холмщини, це рука Волкановича. Уважаємо ікону прятать в Києві, який її скрив священник Юнак, його жена. І в 43-му році ікона повертається до холма. Хочу показати фотографію свого дідуся, митрофорного протоиерея, отця Гавриїла Коробчука, який працював в молоді роки на Холмщині разом з владикою Ларіоном. Це документ, який засвідчує про те, що йому присвоєно митру. Документ за підписом архієпископа Холмського і Підляського Ілларіона. Це була українська церква. Служба, зрозуміло, велася українською мовою. В нас був хор церковний і був світський хор. Ну, ось і то там мама і підспівувала в церковному хорі. Священник Коробчук ми бачимо з церковним хором. Утворював українські вечори, рідну хату, драматичні гуртки. Українські ставили Франка, Лесю Українки. Село Богородиця, 44-й рік, святкування на честь Тараса Шевченка. Холмщина мала її самобутню культуру, розвивалися українські традиції. Вишиванка, от яку вишивала двоюрідня сестра Люба Волчук. Бабуся, мама. Прикрашали ікону вишитими рушниками. Рушничок вишитий в холмі. Мама казала, що тут торкалися руки дуже багатьох холмщанок, в тому числі й моєї бабусі Віри. Рушник, який готувався і вишивався саме для холмської чудотворної ікони, і яким вона була обрамлена, прибрана на 43-й рік. Холм, хресний хід. Період німецької окупації. Іван Огієнко посилає свою людину до Києва для того, щоб цю ікону віднайти. І йому це вдається. Ікону збирають і реставрує її відомий художник Прахов. Це була реставрація Миколи Прахова. Тло на той час було покрито бронзовою фарбою. Тут ще є нога Ісуса Христа. Це 18 століття, яка була вже дописана до чудотворного образу 18 столітті, тому що вона була втрачена. Коротенький такий план Огієнка, тої промови, яка була виголошена в холмі на честь повернення цієї ікони. Велике свято повернення Божої Матері, старовинність ікони, життя доля її в холмі, еміграція, значення тепер, чудо Божої Матері в холмі. Чекаємо чути. Після трьохденного перебування у церкві домашньої владики Ларіона ця ікона урочисто хресним ходом знову таки вноситься до храму Різдва Богородиці. На причисту вважали на праздник престольний, їздили до холма. Пригадую, що батько навіть казав, доїжджаємо ми до річки. Річка Удаль називалася, Удаль, значить, десь іде. Коні поїли, коні перепочинуть і далі до холба. Але перебування її в храмі було недовгим. У 1944 році йде наступ радянських військ. Ну і фактично владиці Ілларіону пропонують емігрувати. Він виїжджає, а от церковне майно вивозилися окремо у двох вагонах. Підлюбленим, коли почалось бомбардування міста у 44-му році, цей потяг залишають на запасних шляхах. У поїзді цьому їхала Іларія Булгакова, яка присвятила своє життя служінню Богові. Це двоюрідна сестра відомого письменника Булгакова. Була регентом, знала, що в цьому ешелоні їде
ікона, і вона почала шукати, з вагона в вагон вона почала шукати. І от вона знайшла цю ікону, на цю ікону взяла з собою. І оскільки, так як згадують її, вона була тендітна жінка, вона прив'язала цю ікону, бо не могла нести її, прив'язала її до себе і пішки пішла до Любліна. Принесла до Любліна, до православного священника. А той вже дає знати до Холма, що ця ікона знаходиться в нього. І Гаврил Коробчук, який залишається настоятелем храму, він посилає вантажну машину, діакона церкви, свою старшу дочку, і цю ікону вже привозять до Холма. Був отець Ян Левчук, ще старший від батька, і вони совітувались разом і рішили, щоб цю ікону забрати туди, де поїхали наші хомщаки. Унаслідок переселень і депортацій виселили з етнічних земель майже 750 тисяч українців. Така посвідка про те, що сім'ю Йосипа Стецюка було переселено, перелік членів цієї сім'ї. Дуже добре пам'ятаю, як горить 100 доларів. Візьміть дитині, я дивлюся, що той кролички мої там, і я плачу, що вони горять. А я не можу зайти і їх врятувати, бо вже все горить. В результаті операції «Вісла» українське населення було остаточно виселене із районів свого переживання. Нас криваві попелища із вигнанцями зріднили. Тато ще в свій час, коли був живий, він мав можливість поїхати на цю землю, де він народився, ось, і побачити, хоча нічого вже від того не залишилося. Єдине він впізнав криниця. Була криниця, і біля криниці стояла стара-стара груша. Коли ми з тобою, Алла, були в Красноставі на концерті, то мене навіть возили туди. Малий жолобок, великий жолобок, на цю батьківщину, да, по тих селах Красностав, там недалеко. Я заїхав, набрав тієї землі, де ж мої батьки проживали. Батько приїхав на Волинь, тут частина наших земляків оселилася на Волині. Хомщаки мали знаходитися біля своєї історичної батьківщини. Історія вже почалася в Луцьку. Фото зроблено 8 квітня 1946 року. І це родина Горлицької Коробчуків. Ми знаходимося на території Свято-Феодосіївського храму на вулиці Володимирській, місті Луцьку. Для нашої родини це пам'ятно тим, що після депортації з Хомщини це був приход мого дідуся, отця Гавриїла Коробчука. Тут мешкав отець Степан Грушко, також хомщак, священник, який служив українською мовою в Христово-Звиженській церкві. І батько з ним також, як з хомщаком, совітувався, як краще зберегти ту ікону. І вона виставлялася. Чому? Тому що ота доповідна записка, яка зараз зберігається у нашому архіві Волинському державному, уповноважена у справах релігій, де він пише на Київ, що він був у за наказом Києва, що він був у Свято-Феодосіївській церкві і бачив той давній образ, привезений з Холма, говорить, очевидно, про те, що все-таки вона виставлялася на короткий період. Тому що після цього, вже коли була виставлена її копія, це було видно, що це 19 століття, вже ніяких доповідей на Київ ми не бачимо. Тобто, фактично, очевидно, він, приїхавши другий раз, побачив, що це не той оригінал, який був виставлений тоді. І я думаю, що це його приїзд, його відвідання храму, та, стало поштовхом до того, що ікона просто почала зберігатися в родині Коробчуків весь радянський період. Слів моїх батьків і тіток, дядьків, в церкві її не було. Вона була в Коробчука схована. На дві частини було розділено цей будинок. В одній половині жив отець Гавриїл з Вірою Павлівною, з матушкою.
а на другій частині жили ми. Я, мій тато, мама і мій брат. І вона була в нашій квартирі, в нашому домі, в нашій квартирі. Про цю ікону не знав ніхто. За нашою родиною постійно слідкували, обривали штахети, вставали на вікна, обривали градусники зовнішні на вікнах, щоб бачити, чим живе родина, про що спілкуємося вечорами. Приходили навіть з певних органів, приходили якісь люди, які цікавилися в отця Гавриїла Коробчука, де ця ікона. Завжди жили квартиранти, це завжди були військові. Був такий військовий, він довше всіх був на квартирі, і коли його забирали з квартири, то він підійшов до моєї бабусі і каже, нас поселили для того, щоб я робив опис всього, що проходить в цьому будинку. Отця Гавриїла Коробчука відправили служити у Кіровоградську область, Чигирин і Звенигородку. Мандрувала й ікона, доки він не передав її на збереження в Івано-Франківськ своїй старшій доньці Любові, яка вийшла заміж за священника Дениса Ренду. Коли я поступила на навчання, то поселилася, звісно, у своєї родини, отця Дениса Ренди. Образ був темним, геть темним, і лики були темні, і оточення на ікони, все мало такий темний вигляд. Проходить певний час, приходить лист від Дениса Петровича. Надю, я хочу з вами поділитися, це з мамою моєю. Такою думкою, ікона стоїть весь час в шафі. І для того, щоб її повісити на стіну, я думаю дати її в руки хорошому дуже художнику з Тернопільщини. А мама написала, це я свідок, цього не робіть. Але Денис Петрович не послухав. Тоді в Івано-Франківську молодша донька отця Коробчука Надія Горлицька холмську ікону побачила вже перемальованою. Ви впізнаєте оцю ікону? Це вона була. Кольор, який яскраво-зелений, яскраво-червоний. Ну це взагалі не притаманно іконам старим. Темперний живопис ніколи не має такої фактури. Воно таке нерівне і не гладеньке. А згодом з великими переживаннями святиню вдалося переправити до Луцька. Богородиця була. От де друге вікно, там спальня була у мами. І там з кімнати в кімнату двері були, і треба було їх відхилити. І була там машинка, і на тій машинці швейній вже ми перевезли з Франківська ікону. Тобто, як з кімнати цієї великої дивитися, то нічого не було видно. Я дуже часто бувала в неї вдома. Але жодного разу я не бачила цієї ікони. Якийсь час до мене Надія Гаврилівна Горлицька підходить і каже, ця ікона є. Я тоді звернувся до директора картинної галереї. Це мій друг Микола Іванович Черенюк. Глянув, тут треба реставрувати. Тут є Анатолій Квасюк. Мені пригадується 1996 рік, коли додому прийшов мій чоловік, дуже схвильований. І сказав, що йому показали ікону, і, ймовірно, оригінал Холмської Божої Матері, яка впродовж багатьох десятиліть вважалася втраченою. Початок реставрації це було у вдома у Анатолія Івановича, а потім ця реставрація продовжувалася у нашому першому приміщенні. Анатолій Квасюк звернувся до мене як директора дозволити йому реставрувати в позаробочий час підпільно, не для широкого розголосу, одну із ікон, яка, ймовірно, є Холмської Богородиці. Там був товщиною до 4 мм шар. Павлука була повністю від'єднана від дошки. Вона була в піднятому стані. І тримали, завдячуючи сотням цвяхів, які залишаються в іконі. Була спотворена пізнім замалюванням, заліплена шпаклівкою, поверх якої була приклеєна целофанова плівка, яка злиплася з фарбою. Я натрапляв на скло, на пісок, наприклад, от піщинки були дуже багато. Мікроінструменти, от я роблю з голок, там, з різних тонкі ці мікроскальпеля, які мають там, лезо 0,5 мм. В шафі подвійну стінку таку,
день я не міг працювати, то я працював, всі йшли додому, а я залишався. Раненько приходив, ховав ікону. І от таким чином за 4 роки продовжувалося. Надія Гаврилівна дуже хотіла, щоб ікона з'явилася у 2000 році. І приурочено це було як до настання нового тисячоліття, так і до Всесвітнього конгресу хомщиків, який проходив у Луцьку. Та була думка, щоб все ж таки ікона була в соборі, і щоб могли всі прикладатись до неї, щоб могли служби служитись при іконі, бо все ж таки то є ікона, а не музейна річ. Не кожний керівник церкви в ті роки хотів взяти на себе відповідальність для розміщення такої святині. Спробували розмістити холмську ікону у Свято-Троїцькому соборі Луцька. Проте там резонно відмовили. Надійне збереження святині у храмі було під питанням. Ікона, вона безцінна. Ви розумієте, почали полювати люди, які могли віддячувати мільйонами грошей. На це родина наша ніколи не повелася і не повелася. Коли пішла інформація про віднайдення холмської ікони, Польща так само зацікавилася цими питаннями. Тут же включилася ще Служба безпеки. Тому що там включилися ще моменти міжнародного права. Як і хто мав претендувати на цю пам'ятку, з яких обставин і як ця ікона опинилася тут. А в нас була позиція. І я, до речі кажучи, мене підтримав дуже Борис Петрович Клімчук, голова обласної адміністрації. І він мав теж тверду позицію, що ми її не віддамо. Було відчутна відповідальність і трепетне ставлення до будь-якої пам'ятки, які складають святині українського народу. У 2000 році в процесі святкування 2000-ліття християнства от холмська громада, особисто Надія Горлицька, вирішили передати цю ікону офіційно у дар українській державі в особі Волинського краєзнавчого музею. 2000 року у Волинській обласній державній адміністрації підписали договір, у якому чітко зазначалося, що ікона передається у довічну власність Волинському обласному краєзнавчому музею, який зберігає, експонує її у своєму приміщенні, забезпечує охорону, а також наукове дослідження і реставрацію. Ікона зберігається лише у Луцьку. До документа надавалася експертна оцінка. Перша оцінка – ще сира, яка підтверджувала давність цієї ікони, її автентичність. Складність роботи полягала в тому, що не збереглося жодного фотографічного зображення цієї ікони. Тобто це залишилися тільки усні оповіді або опис в якійсь літературі. Сказали, що якщо раптом щось не так, якщо наша експертиза виявиться помилковою, ми беремо всю відповідальність на себе, і тоді неприємності наші. У вересні місяці 2000 року і, по суті, під з'їзд холмщиків була ця ікона оприлюднена. Вже Надія Гаврилівна зробила оцю передачу. Мало того, оцей акт про передачу, вона тривалий час ще ховала, ще боялася, що, можливо, якісь каверзи можуть бути, і вона в неї на стіні висів такий ковричок, вона вишивала своїми руками, і вона ззаду до того ковричка пришила цей акт. Виникло питання про спорудження нового приміщення для музею і цієї ікони. Скажімо, у нас багато дуже ікон на Волині нашого, місцевого, скажімо, іконописання. І ми взялися за реконструкцію одного з приміщень тут в Луцьку. І будівництво музею Волинської ікони. І збудували таку споруду. В цьому приміщенні з 2001 року реставрація продовжувалася після передачі ікони під опіку держави, тобто до Волинського краєзнавчого музею. До музею завітала запрошена нами делегація експертів
мистецтвознавців, серед яких доктор мистецтвознавства Людмила Міляєва з Києва, Володимир Олександрович, доктор, тоді кандидат ще історичних наук, Віктор Луц, експерт із Рівненського обласного краєзнавчого музею. І от, власне, перше відчуття – це стривоженість усіх, що святиня, яка пропала 50 років тому, на кінець дала себе знати. Тоді було прийнято рішення про утворення спеціальної ради, так звана реставраційна рада, куди війшли провідні реставратори України. І про те, що ця ікона повинна бути спочатку ретельно досліджена, а потім були вироблені рекомендації по реставрації пам'ятки вже Анатолієм Івановичем. Стояло завдання відкрити той першообраз, яким створив його автор. Рентгенографування ікони і її дослідження в ультрафіолетових променях, дослідження і реставрація вже золотих пластин і срібного золоченого медальйону. Було закуплено коштовне фото і комп'ютерне обладнання, яке дало змогу продовжувати реставрацію. Це була кропітка робота під мікроскопом при великому збільшенні, тому що емалі були покриті лаками, олійними фарбами, і це все треба було просто достати із цих тріщин, а потім закріпити їх, щоб вони не висипались. Особливо в старих речах присутність свинцове біліло, які рентгеновські лучі майже не пробивають. Це вже реставратор своїми очима, своїм відчуттям повинен робити. Була проблема з медальйоном срібним, який був дуже сильно на звороті, видно було тріщини, і він міг зламатися практично в якийсь момент, чи навіть при новому закріпленні. Я виготовив срібні цвяшки, особисто викував їх із срібного дроту, позолотив шляпки такі ці верхівки, для того, щоб закріпити. І вже коли по місцю монтували, знайшли отвори, які більш точно підходили до отворів на самих медальйонах. Щоб не зачепити золото, щоб відкрити оригінал, то я міг за день зробити ділянку як таблетка маленька. За 10 годин роботи під мікроскопом, обережно. 13 років праці. Оцей зал, в якому ми зараз з вами знаходимося, він призначався тільки для Холмської чудотворної ікони, з коленепробивним склом, де є певна температура і вологість, де певна система освітлення і кріплень. Вона війшла у знамениті каталоги музею Волинської ікони. І в перший, і в другий, от ми бачимо один з останніх, який був виданий українською державою і присвячений Волинському іконопису. Вона зараз знаходить своє втілення не тільки в якихось наукових дослідженнях, але і в творчості сучасних іконописців. Наші майстрині спеціально вишивали рушники. От практично це Галина і Світлана Маханюки, які вишили рушник. Це 99-й рік для Холмської чудотворної ікони, подарували до Холмської ікони. І ще один рушник, який у 2000 році подарувала Марія Чорна. Волинянин Віктор Гребенюк присвятив їй акафіст. Новий твір цього жанру розпочав відродження в українській сакральній літературі візантійські традиції. Ваша радість і печаль, ти не згасла, зоре ясна, в наших душах і очах. То вона дуже відома на Холмщині. Холмщики завжди без не входиться, щоб її не заспівати. А тут вже є і навіть деякі пісні, то, що я писав про Холмщину. У 2006 році запропонував спорудити храм Холмської ікони Божої Матері, але на Волині, в Луцьку, тому що тут найбільше осіло наших депортованих людей і їхніх нащадків. А це ж учасники Парис із Криму. Нам привезли стовбур такий, то ми потім розрізали. Це для копії
Хомської Богородиці для храму, який будується. Біля цієї ікони молилися всі очільники нашої християнської конфесії, нашої України. Її шанували. Тут ми приймаємо паломницькі делегації не тільки з України. Це інші країни нашої Європи, і не тільки Європи, тому що ми можемо говорити про паломницькі делегації Польщі, Чехії, Словаччини, Сполучені Штати Америки, Канади, Греції. Ми навіть на той час, коли вона була до нас передана, просто не могли уявити масштабів її пошанування майбутніх. Тепер ми можемо говорити про те, що все-таки ідея передачі до музею, яка була тоді Хомчаками підтримана, вона дала можливість віруючим різних конфесій, незалежно від того, чи вони греко-католики, чи вони православні одного чи іншого напрямку, тут, біля Хомської чудотворної ікони, зібратися в єдине ціле. Мене вірити навчила моя бабця. Зараз для мене віра в Бога – це моя сила, це те, на чому я стою, це те, від чого я набираюся енергетики. І, можливо, я не стільки думаю про те, що мене чекає десь в іншому світі. Віра додає мені бути сильною зараз для того, щоб бути корисною для людей. Я дуже задоволена, а батько був би дуже задоволений, що є така можливість, що наші хомщани, і не тільки хомщани, і волиняни, і весь народ може прикладатись до нашої чудотворної Хомської Божої Матері. Україна не сьогодні почала свою дорогу, свій шлях до Європейського Союзу, вона почалася за короля Данила. Тому володіння такою цінністю, як ікона Хомської Божої Матері і цілого ряду інших подібних речей, є надзвичайно важливим для нашої культури. Я б сказала, стратегічно важливе. Добре, що ікона знаходиться в Луцькому музеї, але, скажімо, якби вона опинилася в якомусь із музеїв світу, скажімо, навіть Лувру чи Ермітажу, то я впевнена, що вона б там теж займала почесне місце в експозиції. І хто його знає, може вона буде перебувати в стінах музею доти, поки десь не звершиться ота велика воля, про яку моляться православні всіх церков, про одну єдину церкву. Вона одігітрія, тобто та, яка вказує шлях до спасіння, провідниця до спасіння. Не людська воля керує долею цієї ікони, а ікона ніби сама визначає місце, час і людей, яких вона допускала до себе. У нас є вже опора в інших дослідженнях, коли ми маємо вже, скажімо, еталон оцих досліджень. Професійні експертні оцінки, які зробив нам відомий експерт Володимир Індутний, кандидат технічних наук, із своєю школою визначення вартості поки що. Зараз ведеться радіоголосовий аналіз. Після отриманих результатів буде зроблена повторна експертиза. І ми надіємося, що вартість цієї ікони виросте ще в два рази. Нігра – це формоса, тобто занурена в печаль, але прекрасна. Ікона знайшла своє місце тут. І свій спокій тут, оскільки вона звідси нікуди не йде, значить, я собі думаю, що їй тут добре. Чому отак от постругали? Це отак от брали, стругали і зашивали потім монахи от в одяг. І носили частинку цієї дошки. Ми теж це не викидаємо, це хай буде, там, хто захоче взяти кусочок. Тисячу років стружка так має. І його жук не їсть. Ікона була на соснових дошках або на липових, то жук би з'їв би за 1000 років повністю. Я маю зробити копію з оригіналу. Мені ще на 50 років роботи. Подивіться, який вираз Богородиці. Дивіться, і от вона думає, що буде, як буде.